представники Східного міжрегіонального управління Державної служби України з питань праці і співробітники комбінату імені Ілліча підписують меморандум. Роблять це, аби мінімізувати випадки травматизму на виробництві. На підприємствах групи «Метінвест» у Маріуполі працюють тисячі людей. Їхня безпека в пріоритеті, стверджують у компанії. Діятиме угода щонайменше до кінця 2022 року. Її укладають вперше. Ми, як завжди, говорили, що государство, бізнес і общество – це три інститути, так сказати, які, якщо в місті щось починають робити в одному нужному направленні, то від цього ефект виходить більше. Таку ж угоду укладають і азовстальці. Підписують документ начальник Східного міжрегіонального управління з питань праці В'ячеслав Король та генеральний директор комбінату «Азовсталь» Енвер Цкідішвілі. Наступна зупинка – ремонтне підприємство «Метінвест Промсервіс». Ми готові співпрацювати, ми готові з вами совместно отримати умови труда, знижати ризики виникнення виробництва травматизму на нашому підприємстві. Дякую большое. На ремонтному підприємстві говорять, завжди відкриті до співпраці. Ми повинні осуществляти превентивність своїх мероприятий в області охорони труда. Підписані документи дадуть змогу сумісно проводити аудити, аналізувати різні ситуації. Ціль цього підписання меморандуму, щоб ми совместно с предприемством, и у нас сегодня было подписание и на Ильича, и от «Азовсталь», с предприятием «Метінвеста» были спільні заходы попередження нещасних випадків, щоб ми разом робили аудит предприятия, чтобы совместным заходом, це називається превентивні заходи, щоб ми работали на упередження. Також обіцяють скласти графік таких перевірок. Також планують організувати спільні круглі столи та консультації. Катерина Іванова, телеканал «Донбас».